Це уряд, який обирається в час війни. Країни, які воюють, мають лише одного міністра. Це є міністр оборони. Всі інші працюють на міністра оборони в країнах, які воюють. У нас прізвище міністра оборони, ви знаєте? Ви можете назвати взагалі хто це таке? Людину, яка повинна вигравати війну для своєї країни, навіть не була представлена в українському парламенті. Більшого реваншу, мені здається, і не треба. Більше того, наскільки я розумію, це людина Єрмака, а Єрмак – це є та людина, яка робила, судячи з усіх тих розслідувань, таємну зустріч в Омані для нашого верховного головнокомандувача, тимчасового, вибачте на слові, з генералом російського ФСБ Патрушевим. Це є російська партія в Україні. Партія миру, партія поразки, партія здачі, партія капітуляції. Так от, я розумію, що ця людина мені так, я по інтернету це з'ясував, що міністр ветеранів, Бесараб його звати, що оцей міністр оборони, якого навіть ніхто не знає з вояків, Андрій Таран. Це є люди, які будуть стояти на позиціях, не відкривати вогонь, бо в цьому були помічені, і не виходити в розвідку, бо в цьому були помічені. Фактично, ми маємо генералів поразки в уряді Зеленського, і всій країні чітко вказали, куди це все йде.